4 запропонувала конкретні завдання для втілення наших цілей, нашої стратегії. Перше, бізнес, що працює в громаді, сплачує податки в громаду. Реєстрація проводиться за місцем надання проведення бізнесу. Ну, зокрема, скажу, що ми вже проводимо це потрошку. Да, не всі хочуть підприємці перереєстровуватися, але вже навіть є невеличкі результати, тому ми з цим працюємо. Друге, запровадити на території комунальної ферми в селі Тарасівка індустріальний парк. Третє, заміна всіх мереж водопостачання, водовідведення в селах, вуличне освітлення. Ну, наскільки я знаю, в селах є часткове вуличне освітлення. Далі, четверте, створити паркову зону в селах Тарасівка та Новосілки, створення місць для дозвілля мешканців сіл громади. Далі, створення майданчиків для спілкування переселенців та місцевих, діалоговий майданчик. І останнє, розробити механізм інтеграції ВПО в громаді. Ну, теж скажу, що управлінням соціального захисту населення у нас готується програма для підтримки та надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це все, так? Є. Супер!